одне з найбільших підприємств області, зовсім нове підприємство, от зараз стоїть мертвим капіталом. Олександр Носков – колишній працівник Рівненського радіотехнічного заводу. 23 роки тут трудився інженером-конструктором. Нині чоловік стурбований долею радіозаводу. Каже, дороговартісне обладнання демонтували та розпродали, а із сотні працівників залишились одиниці, бо тих звільнили. Нема нікого, нікого немає, абсолютно. А працівники? Ну, нема ніяких працівників. Відтак, колись підприємство оборонного комплексу СРСР, а в часи незалежності відомий в Україні завод з виробництва промислово-технічної продукції, просто гине на очах. Олександр Носков стверджує, довів підприємство до цього власник контрольного пакету акцій радіозаводу Юрій Бойко, який він купив у 2007 році. Він знищив, ну як це робить просто ворог, звичайно. Йому залишилося тільки вибухівку підложити і бахнути його. Але ж воно йому треба, він ще далі щось хоче з ним робити. Нині господарський суд Рівного почав слухання справи щодо визнання Рівненського радіотехнічного заводу банкрутом. Та цікаво те, що власник контрольного пакету акцій радіозаводу та засновник «Інтерекопласту», який і подав позов, одна людина – Юрій Бойко. Він прокоментувати ситуацію навідріз відмовився. У регіональному відділенні Фонду держмайна розповіли, при купівлі-продажі акцій 5 років тому були поставлені умови. Розвивати радіозавод, мовляв, для цього тоді все було. Площа, обладнання, сотні працівників. Тож виникає питання, чи бува це банкрутство не штучне. Бо ж якщо умови договору не виконуються, контрольний пакет акцій власник мав би повернути державі назад. Пакет акцій був проданий за 25,5 мільйонів, так? А заборгованість там 400 з лишнім тисяч. Тобто активів у нього наскільки більше на підприємстві, щоб погасити навіть ту заборгованість, я вважаю її штучною, ним же створено. Чиє банкрутство штучним, кажуть юристи, можна визначити за ознаками. В цій методиці передбачено, що якщо, наприклад, йде активне вивільнення працівників з роботи, так, активний продаж нерухомого майна, основних оборотів, це є ознаки штучних дій самого керівника. Тобто це вже дає підстави вважати, наприклад, орган, який здійснює розслідування по даному злочину, про те, що це є неправомірні дії. Чи це напряму стосується Рівненського радіозаводу, мають перевіряти профільні служби. Чи перевіряли – невідомо. Цієї інформації у Головному управлінні Міндоходів в області не надали. Повідомити пообіцяли після офіційного запиту. Його надіслали. Відповіді чекаємо за 5 днів. Анна Махно, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.